вечора. В ефірі телеканалу ITV Media Group програма «Акценти». Мене звати Лілія Налапка. Де покупатися на Рівненщині? Це питання щороку задають жителі області. Фахівці традиційно проводять проби води. Про те, де купатись безпечно, а де небезпечно, поговоримо сьогодні з завідувачем відділу моніторингу та реагування на небезпеки обласного центру контролю та профілактики хвороб Богданом Красько. Пане Богдан, вітаю вас. Доброго вечора. Нашим глядачам хочу повідомити, що ми працюємо у прямому ефірі, а отже, свої коментарі або запитання можете поставити за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Пане Богдан, почнемо з того, як обираються взагалі місця для проб води. За інформацією Державної служби надзвичайних інформацій, які обстежують водойми області, а також за інформацією органів місцевого самоврядування, які визначають місця, офіційні місця купання, а також місця стихійного відпочинку населення. Ми формуємо свій план моніторингу, щоб охопити, максимально охопити всі місця, де відпочивають мешканці нашої області. І складається відповідний план там, по кожній водоймі. І протягом року, протягом літнього періоду, раз на місяць, ми обстежуємо кожну водойму, яка внесена до цього плану. Станом на сьогодні в плані у нас передбачено обстеження 47 водойм в області, включаючи це і офіційні пляжі, і стихійні місця масового відпочинку населення. Власне, на одній із таких перевірок побували наші журналісти. Давайте разом подивимося сюжет. Купальний сезон на Рівненщині розпочався 15 травня. Оскільки Басівкутське озеро вже за традицією непридатне для купання, охочим відпочити варто шукати інші водойми. Таких у нашій області налічується близько 50. Це місця як офіційного, так і стихійного відпочинку населення. Їх стан постійно перевіряється фахівцями Центру контролю та профілактики хвороб. Наразі вони відібрали та дослідили зразки з половини цих водойм і навіть склали перелік рекомендованих місць для купання. За результатами досліджень, які є на сьогодні, вода не відповідала гігієнічним нормативам, це на трьох пляжах в місті Здолбунів, також озеро Басівкут. Водойми, які за гігієнічною оцінкою відповідають нормативам, це річка Іква, місто Дубно, пляж Біле озеро, пляжі на річці Стир, в селах, в районі сел Товпижин, Хрінники, а також селище міського типу Зарічне. Аби вберегти населення від захворювань, експерти досліджують воду одразу на декілька показників. Ця процедура займає близько 5 днів. І вже з огляду на отримані результати, фахівці складають рекомендації щодо водойм, придатних для купання. Ми відбираємо на показники, які є певними індикаторами стану водойми. Це, наприклад, хімічне споживання кисню, це індекс лактозопозитивних кишкових паличок, індекс мікроорганізмів роду ентерококів. Ці показники нам свідчать про стан водойми. В неї є достатній рівень природнього самоочищення чи недостатній рівень? Є якесь органічне забруднення або немає? Водночас із цим Рівненська ОВА склала перелік місць, рекомендованих для масового відпочинку населення. У Рівненському районі їх є 21. У Вараському – 4, у Дубенському – 6, а у Сарненському – лише 1. Втім, не всі підготовлені місця придатні для купання. У нас облаштовано зараз, де ми дали дозвіл, 13 пляжів. Місць відпочинку, згідно інформації, яка надходить від адміністрації, у нас по Рівненській області 32 місць відпочинку. Але в ці місця відпочинку входить рибальство, альтанки стоять, люди відпочивають біля води. А 13, де можна купатися. Безпечними для відпочинку та плавання вважаються очищені пляжі, де встановлені буйки, рятувальні пости і працюють рятувальники. Основними, самими найбільшими пляжами це є Басівкут, Біле озеро і Хрінники. Там, де стоять рятувальні пости з нашими силами, рятувальної служби. Остальні всі пости створені власниками водой, де нами навчено 25 чоловік, навчено матросів-рятувальників, які обслуговують ці водойми. І там безпечно можна купатися, тому що там професіонали, рятувальники, які можуть прийти завжди на допомогу. Згідно статистики, 80% смертей на воді трапляються у стихійних місцях відпочинку. За місяць на водних об'єктах області вже загинуло 5 людей. А найчастіша причина загибелі – це стан алкогольного сп'яніння. Тому мешканців області закликають неухильно дотримуватися правил поведінки на воді. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.
Нашим глядачам я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студію 096-496-400. Також можете залишати свої коментарі у соціальній мережі Facebook під прямою трансляцією цього ефіру. Пане Богдане, власне, Басівкутське озеро, ми побачили, воно вже таке традиційне для обговорення. Хтось купається, хтось не купається. А які можливі причини забруднення цього озера? Причини забруднення взагалі водойм є декілька. Це як і природній фактор, так і антропогенний чинник, тобто людський фактор. Крім того, важливо зрозуміти, що є такий процес, як самоочищення водойми. Що таке самоочищення водойми? Тобто ми маємо зрозуміти, що водойма – це є така певна екосистема, яка співіснує і реагує на певні забруднення, які входять, які забруднюють водойму. Так? І важливий кожен елемент цієї екосистеми. До нього входять і найпростіші мікроорганізми, водорості, риби. І кожна ця ланка є важливою, тому що вони відіграють важливу роль. А саме, що основне, вони розкладають більш складні хімічні речовини на більш прості, які в свою чергу дають змогу там живитися цими простими речовинами та іншим мікроорганізмом. І водойма самоочищається. Маємо також розуміти, що водойми, які мають велику поверхню, відповідно глибину і там повільну течію, вони будуть швидше очищатися, ніж там маленька водойма з мінімальними кількістю джерел живлення. І коли порушується оцей баланс можливості водойми до самоочищення, до того, що рівень там забруднюючих речовин збільшується, межі самоочищення водойми не можуть з тим справитися, туди водойма забрудняться. Забрудняться, от, наприклад, природній чинник. От в суботу ми з вами спостерігали зливу в місті Рівне, і всі хімічні, органічні речовини, які знаходяться навколо озера, змиваються відповідно це озеро. Це є там природні забруднення. Так само, для прикладу, якщо це є маленька водойма з мінімальними джерелами якогось живлення, та є сонячна, бездочова погода, відповідно також показники там якості води, та водойма буде, стане і буде погіршуватися. І так само важливий антропогенний чинник основним – це є скидання неочищених та стічних вод до водойм. Особливу увагу я приділив би промисловим скидам, оскільки там великий їх об'єм, і до складу цих вод, що скидаються у водойми, входять важкі метали, входять там хлормісні сполуки, хлорорганічні. І коли ці сполуки потрапляють, так пестициди можуть так само скидуватись, і коли вони потрапляють до водойми, вони дуже обмежують оцю здатність водойми до відновлення, до самоочищення. Ось. Тому нам важливо пам'ятати, що наші водойми треба берегти, якомога більше зменшувати оці саме несанкціоновані скиди, регулювати їх і контролювати, і щоб наші водойми залишились чистими. Якщо говорити про очищення Басівкутського озера, то якісь рекомендації, можливо, є? Очищення озера Басівкут – це питання комплексне, яке потребує системного підходу. Є дуже багато, пропозицій поступало стосовно очищення даного озера. У нас є чудові наукові інституції, університет водного господарства, у нас є потужні екологи, які надавали і надають ряд пропозицій, рекомендацій, там, створення різних програм. Це питання у нас звучить з року в рік. Однак все воно сходиться до одного, до фінансування, оскільки водойма є потужна, велика, і заходів треба провести, і все збігається до фінансування. Ну, я думаю, що станом на сьогодні питання фінансування очищення водойми озера Басівкут не є першочерговим, зважаючи на військові дії, які відбуваються в Україні. Однак ми маємо надію на швидку перемогу України, ми віримо в наші ЗСУ, віримо в швидку стабілізацію ситуації в Україні після перемоги, а в подальшому очищення перлини, водної перлини нашого чудового міста. Розкажіть трішки про роботу ваших фахівців. Ми в сюжеті бачили, власне, як відбираються проби, а як далі відбувається моніторинг вашим центром? Моніторинг відбувається наступним чином. Коли там визначається певна водойма, виїжджають наші фахівці, беруть проби
води водойми, те, що ви бачили. Також відбираються проби ґрунту на пляжах, де вони облаштовані. Відбирається вода з питних фонтанчиків для того, щоб, щоб люди знали, яка якість тої води. Також на пляжах північних районів нашої області відбирається вода водойм на радіологічні показники. Фахівцями дані проби відбираються, завозяться до, транспортуються до лабораторій. І далі відбувається безпосереднє дослідження вмісту там хімічних речовин або мікробіологічних показників, тобто сіється на відповідні середовища. І через деякий час, як правило, це там орієнтовно 5 днів, ми маємо результати того, який стан водойми на той момент, коли ми відбирали дані зразки. Підказують редактори, в нас є телефонний дзвінок. Давайте разом послухаємо. Доброго вечора. Як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Доброго вечора. Мене звати Катерина. Я з міста Дубно. Скажіть, будь ласка, чи є місця безпечні, де можна купатися в нашому місті? Чи є місця безпечні, де можна купатися в нашому місті? Дубно. Так. За результатами травневих досліджень, які ми відбирали у річці Іква, а саме це місто Дубно, село Панталія та село Івані, вода відповідала гігієнічним вимогам. Це травневі показники. В червні місяці будемо відбирати і будемо залюбки вас інформувати про стан водойми, яка протікає в місті Дубно. Є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Звідки ви телефонуєте? Як вас звати? Сім'єю поїхати покупатися в таку жару. Куди? Доброго вечора. Як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Питання, де можна покупатися в таку жару? За результатами досліджень цьогорічними, що ми відбирали, вода відповідала гігієнічним вимогам. Це Біле озеро, а саме пляж в районі бази відпочинку Біле озеро. Це пляжі, які організовані на річці Стир в селі Товпижин та Хрінники. Це ще в нас... Ага, річка Стир, селище міського типу Здолбунів. Ось в даних водоймах на момент проведення дослідження вода відповідала, тобто... Виходить, можна... три водойми, правильно я зрозуміла? Там водойм так, але там місць, які облаштовані в даних водоймах, набагато більше. Розкажіть, які дослідження вже були проведені впродовж цього року? Впродовж цього року нами проведено близько 40 досліджень на наявність збудника холери. У всіх зразках він був відсутній. Також проведено 470 досліджень зразків води водойм, обстежено вже більше половини місць масового відпочинку та купання населення. Радіологічні показники в північних районах також відповідають гігієнічним нормативам. Так, ну, були виявлені відхилення за мікробіологічними показниками. Ну, ви знаєте, санітарно-хімічні та мікробіологічні показники – це озеро Басівку. От. І за мікробіологічними показниками не відповідала вода на трьох пляжах в місті Здолбунів. А разом з тим, як відповідали, це річка Іква відповідала, Біле озеро, річка Стир. Все те зарічне, там вода в межах норм. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студію 096-496-400. Також залишайте свої коментарі під прямим ефіром у соціальній мережі Facebook. Ми їх озвучимо обов'язково. Говорили також про дослідження цього року. Давайте поговоримо, які в попередні були проведені дослідження і які їх результати цих досліджень, власне. Якщо узагальнити всі проби і зразки, які ми відібрали, щороку відбирається близько 200 зразків для дослідження санітарно-хімічні показники, орієнтовно стільки ж на мікробіологічні, близько 100 на паразитологічні дослідження. Якщо говорити мовою цифр, то близько 35% всіх досліджених зразків не відповідали гігієнічним вимогам за санітарно-хімічними показниками. Близько 45% не відповідало за мікробіологічними показниками, паразитологічні. Там були поодинокі випадки. Ось. Ну, отак. А можна виділити там топ найкращих і найгірших водойм в області?
Так, за цими результатами, скажімо, кращі водойми, це знову ж таки, про які ми сьогодні говорили, це Біле озеро, це річка Стир, пляжі, які облаштовані на річці Стил в районі сіл Хрінники та Товпижин. Це пляж санаторію «Червона калина» та пляж санаторно-оздоровчого комплексу «Електронік Рівне». Там вода за весь період відповідала більш відповідала гігієнічним нормам, аніж навпаки. Якщо говорити про ті водойми, які переважно не відповідали вимогам, це озеро Басівкут, річка Іква в Дубинському районі, річка Замчисько, місто Костопіль, річка Стир, місто Вараж, річка Корчі, Корецький район, водойма в селі Воронки, це Володимирецька селищна громада, та злиття річок Гринь та Вілія у місті Острог. А от що поєднує оці найгірші водойми? Чому там не можна купатися? Там за період досліджень більше є невідповідності, аніж відповідає. Тобто, взагалі, треба собі розуміти, що якщо відібрали, скажімо, сьогодні проби, і вони не відповідали за певними показниками, а ми вже з вами знаємо, що є різні типи водойм, різний процес самоочищення, так само різні погодні умови, при яких чи після яких відбиралися ці проби, можуть бути різні ці показники. Основні показники, за якими вони не відповідали, це є індекс лактозопозитивних кишкових паличок, індекс мікроорганізмів роду ентерококів, хімічне споживання кисню, розчинений кисень. Ці показники, вони є індикаторами стану водойми. Тобто ми розуміємо, що якщо є перевищення даних показників, значить ризик виникнення або ризик виникнення мікроорганізмів. Вірніше, якщо дані показники перевищують нормативні вимоги, ми розуміємо, що у даній водоймі створюються сприятливі умови для розвитку певного виду хвороботворних організмів. А само собою, ризик, скажімо так, захворіти є вищий. Тому, коли є таке перевищення, ми населенню не рекомендуємо купатися, тому що є певні ризики. А якщо дослідили воду і вона є чиста, залюбки, будь ласка, можна купатися. Ризики захворювання, вони є менші. Тобто ризик є завжди, тому що багато хвороб, широкий спектр хвороб передається водним шляхом, ризик є завжди. Але він менший тоді, коли вода чиста, аніж навпаки. Є в нас запитання із соціальної мережі Facebook. Питають за пляжі у Здолбунові та Козлині. У Здолбунові та Козлині. В місті Здолбунів пляжі обстежувалися в травні місяці. Наразі там також запланований відбір проб. За травневими результатами там вода на трьох пляжах не відповідала саме за мікробіологічними показниками індекс лактозопозитивної кишкової палички. Які ви можете виділити загальні рекомендації щодо купального сезону? Загальні рекомендації, перш за все, ми починаємо з місця купання. Тобто, якщо ви приходите на пляж і бачите, що там облаштовані питні фонтанчики, там є душ, там є, наприклад, свіжо завезений пісок, який також має чиститись, зрозуміло, що така водойма буде краще для відпочинку і приємного часу проведення. Так? Необхідно пам'ятати, що стояча водойма більш небезпечна, ніж протічна. Не рекомендую залазити до водойм через там болотяні зарості, по коліна у баганюці для того, щоб скупатися, тому що, знову ж таки, ризик щось підхопити з тої води набагато вищий. Так? Також мусимо пам'ятати, що пісок на пляжі не обробляється дезасобами. І на глибині 5-6 сантиметрів, тобто з верхнього шару, на глибині 5-6 сантиметрів пісок є вологий. Вологість, тепло, і це дає... Це сприятливі умови для розвитку грибкових інфекцій. Тому, якщо ви бачите такі пляжі, пам'ятаємо самі, кажемо дітям нашим, пасочки не ліпимо, замки не граємо, в пісок по голову не закопуємося. Після купання обов'язково треба прийняти дурзмил. Якщо на пляжі це наявне, це дуже добре, якщо ви зразу на місці можете змити себе всі цікаві речі, які отримали з води. Якщо ні,
Тому беремо з собою там вологі серветки, беремо антисептики. Якщо є якісь ранки на тілі, подряпини антисептиком обробляємо максимально, що можливо, витираємо. Зразу мокрий одяг змінюємо на сухий і добираємося до місця, де ми можемо прийняти душ, ну, додому. Та? Якщо купаємося, пам'ятаємо самі і кажемо діткам, ні в якому разі не ковтати воду, уникати потрапляння води до очей, до вуха, до носа, тому що це є вхідні ворота для інфекції. Дітям пояснюємо, що у воді так само може жити мікробчик, якщо він десь потрапить, буде кусатися, неприємно буде боліти. Та? З великою обережністю також, вже наголошувалось, з великою обережністю до купання віднестися з тим, у кого є подряпини, рани на тілі. Краще уникнути купання, краще трошки перетерпіти, хай заживе. Не миємо ні в якому разі овочі та фрукти у воді водою. Якщо ми знаємо, що ми будемо сьогодні купатися, ми десь їдемо на озеро по дорозі, ми захотіли придбати там фрукта, порадувати себе смаколиками літніми, ми беремо з собою пляшечку води, там літру, дві, вона не так тяжко її нести. Прийшли на озеро, ручки помили. Да, навіть якщо скупалися, то тої води буде достатньо, щоб помити овочі, фрукти, змити руки після тої води. Так само домашні улюбленці. Не купаємося, не рекомендую купатися з домашніми улюбленцями, тому що поки, скажімо, ви прийшли, облаштувалися на тому цьому місці, наші домашні улюбленці побігали, покупалися в тій воді, побігали по берегу, начіпляли на себе так само всяких цікавих речей, потім покупалися. Тобто ризик, знову ж таки, виникнення певних захворювань збільшується. І так само уникати водойм, де ви побачили або бачите, що там плаває дуже багато свійської або дикої птиці. Або якщо там милися свійські тварини, не рекомендуємо купатися в таких водоймах. І обов'язково треба пам'ятати про правила поведінки на воді. Ну, власне, такі правила можуть зберегти не лише здоров'я, але інколи життя. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із завідувачем відділу моніторингу та реагування на небезпеки обласного центру контролю та профілактики хвороб Богданом Красько. Не перемикайтесь, далі новини від наших журналістів.